Мир вам. 30 червня 2019 року. З вами практикуючий психолог Любомир Богоявленський. І я хочу записати таке відео, коментар. У мене є паблік в Фейсбуці «Підслухано Бобровиці». І у цьому пабліку я періодично публікую ті новини, ті повідомлення, які самі бобровичани хочуть опублікувати в ньому. І як психолог я спостерігаю за коментарями, за реакціями людей на ці оголошення. В основному люди звертаються за допомогою, потрібно або квартиру знайти в Бобровиці, або хтось щось загубив і треба знайти, або ще якась ситуація у людини непроста сталася. Оголошення я публікую фактично завжди такими, якими люди їх подають. Я не коректую ці оголошення. От стиль автора, його написання унікальне, воно завжди зберігається. З комами, без ком, немає значення. Головне те, що людина хоче, що її цікавить. Це й публікується. Деякі коментарі, там, повідомлення, я не публікую. Якщо вони там якісь мають агресивний характер, або, наприклад, там, от, там, припустимо, хтось просить повію Бобровиці знайти. Звичайно, я не буду це публікувати. Та далі тому подібне. Тобто, в межах якоїсь людської, скажімо, моралі, звичайно, це все я дивлюсь за цим, коректую. Але все ж таки, навіщо я записую це відео? Для того, що в останній час було опубліковане повідомлення мною, де трапилася у хлопця біда. Він їхав в електричці і втратив документи свої, там, диплом про закінчення якогось чи ліцею, чи технікуму. І він звернувся до бобровичан, може хтось в цей час їхав в електриці і бачив ці документи. Може якось вони знайшлися. І мені дуже неприємні коментарі більшості бобровичан, які почалися під цим постом. Задача – допомогти людині, підсказати людині. А там починаються коментарі агресії, що хлопець закінчив навчальний заклад, і він неграмотно, яким здається, пише. По-перше, цей пост – просила опублікувати його дівчина, яка, розуміючи, подруга. Тобто це не хлопець сам присилав. Ми не знаємо, як він пише. По-друге, наша школа Бобровицька, як відомо, вона погано виховує всіх дітей. Це прекрасно всі розуміють і знають. І от оце негативне виховання погане, воно постійно в нас спостерігається навіть в коментарях. В чому неправильно Бобровицька школа виховує, я як психолог можу сказати. Психолог, ось магістр психології, червоний дипломіст, відмінник по першій вищій освіті, по другій вищій освіті, відмінник, вчитель англійської мови та зарубіжної літератури, національний педагогічний Драгоманова закінчив, нікому червоних не дали з відзнакою дипломів, але я вийшов на червоний диплом по другій вищій освіті. В чому ж неправильно Бобровицька школа виховує? Вона не хоче на особистість орієнтуватися. Вона хоче орієнтуватися на те, щоб людина
свою унікальну особистість подавляла і втрачала. Це не тільки Бобровицька школа, це у більшості випадків, напевно, проблема багатьох шкіл України. Перший пункт – психологічний. Я як психолог повинен це сказати, і ми повинні всі пам'ятати. Знання чи незнання чогось – це не оцінка людині як особистості. Мені відомо дуже багато людей з вищою освітою, які пишуть дуже грамотно, але це тварі, вибачте, мразі. Люди дуже погані. Отже, як психолог я бачу, що те, що вони грамотно вміють писати, не зробило їх хорошими людьми. Люди погані, дуже. Погані в вчинках, у тих діях, які вони будуть діяти в тяжкій, важкій ситуації. Мені відомо багато людей, які не змогли в українській школі навчатися психологічно, бо школа не орієнтована на їхню особистість, на особистості інших людей. Там був мобінг, булінг. І як люди, вони прекрасні люди, добрі люди, які в важкій ситуації можуть робити хороші вчинки. Отже, ми повинні всі навчатися і любити навчання. Але це треба пояснювати по-інакшому дітям. Те, що я червонодипломіст, заслужений диплом з відзнакою магістра психології, це вищий рівень, до речі, і мета всіх дійти до цього рівня. Це не оцінка мені як людині особистості. І нікому це не буде оцінкою як особистості. Людина може робити або добрі вчинки, або злі вчинки. І от оці вчинки, добрі чи злі, вони є людині оцінкою як особистості. І школа повинна цьому вчити дітей і пояснювати. Суспільство у нас, звичайно, дуже звірине і жорстоке. Жорстоке, жахливо. Тобто, що школа робить? Вона починає розділяти дітей. Хто встигає за шкільною програмою, той хороша особистість в їх розумінні. Хто по якійсь причині не встигає або не хоче навчатися, ця людина погана особистість. А це неправда. У житті і в реальності це неправда. І що далі відбувається? Відбувається психологічне насилля у дорослому житті. Людина просить у пабліку про допомогу, втрачені документи, хвилюється. Замість допомоги лються постійно коментарі агресії, що людина неграмотно пише. І лються ці коментарі не від однієї людини, а від багатьох людей. Тобто, що психологічно виникає? Психологічно виникає мобінг, травля. Психологічна травля. І це неправильно, тому що потрібно проявляти милосердя і доброту. Ніякого милосердя і доброти немає, а йде концентрація на рівні інтелекту людини, яка пише. Наскільки вона може безпомилково
відтворювати інформацію правопису української чи російської мови. Ну, це не є хорошо. Це погано. Бо в суспільстві немає милосердя. Це погано, бо людина не сприймається як особистість унікальна. Кожна особистість унікальна. Тобто, це вже йде інформація і мені, і всім людям. Допоки у мене мозок працює так, що я можу відтворювати безпомилкову інформацію, мене як людину і особистість більш-менше ще будуть поважати, не нападати. А якщо в мене мозок, Боже упаси, буде працювати погано, і я погано буду відтворювати інформацію, і мені треба буде допомога, то суспільство буде знищувати і вбивати. А Петро Борисович Ганнушкін, до речі, психіатр, відомий, говорив про те, що суспільство, рівень розвитку, визначається тим, як суспільство поважає і ставиться навіть до психічно хворих. Якщо воно ставиться з повагою і добре, то таке суспільство розвинуте. А якщо воно не з повагою ставиться, то це суспільство знаходиться на рівні деградації, на рівні самознищення, на рівні дикунів. І ми бачимо, наше суспільство саме себе знищує всі ці роки. І війна, і агресія один до одного. А чи є насправді показником високого чи низького рівня інтелекту грамотне написання чи не написання чогось? Та ні, це теж не є насправді показником. Мені відомі люди, які і в 23 роки, 24 писали доволі з помилками, на цьому не орієнтувалися, але у них дуже хороші інтелектуальні показники. Бо інтелект – це здатність людини отримувати нові знання і целенаправлено їх використовувати. Тобто людина легко отримує нові знання і целенаправлено ці знання використовує нові. От, і ці люди, і там і програмні системи гарно освоювали, у них виходило, і так далі, тому подібне. Тобто виконували інтелектуальні операції доволі гарно. Давайте не ображати один одного. Ми не знаємо історію життя людини, її особистість, які були умови створені їй в школі, наскільки був психологічно гарний підхід, наскільки захищали в школі права ЛГБТ. Ми знаємо, що там, де права геїв у школах не захищають, там рівень інтелекту знижується. Так, знижується. У європейських школах, де права ЛГБТ захищають, там діти краще навчаються. Там, де гомофобія, права геїв не захищають, інтелект дітей знижується. Тому в Росії стільки дітей низькоінтелектуальні виростають, на жаль. Але, можливо, там Росія, я так думаю, як психолог, така політика, що їм потрібно, щоб були низькоінтелектуальні росіяни. Тобто ми не знаємо, який був шлях людини. Ми не знаємо, як поводили себе вчителі. Припустимо, в них могла бути така психологія. Ми працюємо, і нам потрібно, щоб давали премії, щоб хороші були зарплати і так далі, тому подібне. У зв'язку з цим їм потрібно досягти результату, щоб усі виконували програму, яку їм доручає
Міністерство освіти і науки України. І частина із них починають використовувати радянську філософію. Цель оправдує средства. Тобто з цією метою вони йдуть і вдаються до насилля, вербальної агресії. Інколи агресія, вона така вербальна, необхідна для в цілях виховання. Хоча теж в межі прийнятного. Але часто ця палка перегинається. Це зрозуміло. І можуть виникати феномени дидактогенії, коли дитина починає асоціювати з учителями навчальну літературу і перестає любити навчатися на все життя. Тому не суди, де не судим будеш. Не сприймайте особистість іншої людини за те, як вона пише. Якщо людина просить допомоги, допоможіть або промовчіть, якщо не хочете допомагати. Але навіщо ж писати агресію, своє обурення, коли цього писати не варто і не потрібно, і це безглуздо? Навіщо принижувати іншу особистість за те, як вона там написала ті речення? Давайте будемо вчитися людьми бути в першу чергу, бути людяними. Бути милосердними. На превеликий жаль, від того, що людина пише грамотно і без помилок, у більшості випадків це не позначається на тому, що вона добра, милосердна і хороша. Тільки меншість тих, хто пише грамотно, вони добрі, хороші, милосердні і співчутливі. А мені відомі випадки тих святих угодних і убожих, які писали взагалі безграмотно, і вони були справжніми людьми з великої літери. Тому не це важливо. Це не перше важливо писати грамотно. Не перше важливо. Перше важливо для нас бути людьми, особистостями, поважати інших особистостей. Бути добрими один до одного, а не злими. І щоб не було цієї гордині. Всі ми рівні. Всі рівні. Хтось хоче навчатися, хтось не хоче. Але це не відміняє від того, що ми повинні бути добрими і милосердними один до одного. Це вища цінність. Неправильна ця філософія, неправильний цей підхід розділити людей і навішувати на них ярлики. Ти не хочеш навчатися, тому ти лінивий, тому ти дурний, та далі тому подібне. А якщо людина не хоче навчатися, тому що у неї немає виходу? От, наприклад, я. Я не любив цю школу Бобровиці. І не хотів навчатися. Не хотів навчатися там. У мене не було вибору. Дуже бідна сім'я. Я не можу змінити цю школу. Немає можливості мене відправити в київський хороший ліцей. Мені вона така була бредотна, аж блювати хочеться від неї, вибачте. Від цієї психології. Більшості там людей, які були. Жахлива психологія, просто жахлива, гидка і мерзотна. Ну, наприклад, я закохався в свого однокласника. Кохання літературне, воно прекрасне,
Він гетеросексуальної орієнтації. Йому подобається протилежний пол. Але кохання у мене чисте. Чисте і прекрасне. То він повинен проявити повагу до цього кохання. Кохання потрібно поважати. Якщо ти не відповідаєш на це кохання, то прояви повагу. А він цієї поваги не проявив. І цієї поваги немає по цей день. То це виховання чи не виховання? Він вихований чи не вихований? Він не вихований. Мінімум не вихований. Проблеми з цією школою дуже значні і дуже інше запитання. Мені не подобається, як в Бобровиці викладає більшість вчителів. Викладають нецікаво. Викладають без харизми. Не вкладають у це душу. Ну, я не хочу це вислуховувати, мені це не подобається. Я хочу вчитися зразу в університеті з червоним дипломом закінчити, цю дурницю не слухати взагалі у Бобровиці. Я почитаю книжки, у мене куча книжок, я, ось у мене тести по англійській ЗНО і так далі, тому подібне, як з різних дисциплін я перечитую. Ну, мені не подобається це. А я ще малий, я не усвідомлюю, як це правильно сказати. Я маю право на цю свободу, чи не маю права і свободи? Маю право, як громадянин України. То навіщо до мене проявлять агресію? Агресія була й до мене. Ну, я не хочу, я маю право от, писати, як я хочу, і не слухатися. Маю право. Має право ця людина писати не так, як від неї вимагають у школі. Та має право. Людина звернулася з проханням допомогти. Від бобровичан у її адресу агресія. Про те, що написано безграмотно. Ну, жахіття якесь. Ще й вимагають від мене, як адміністратора, коректувати текст цієї особистості людини. Для мене всі люди рівні. Всі люди рівні. І я дивлюся на душі людські, а не на те, як там воно написано. Грамотно, безграмотно, мені це байдуже. Я як не любив Бобровицьку школу, так її по цей день не люблю. Я не погоджуюся з тим, як там виховують і навчають. Вона мені знань ніяких не дала, фактично, абсолютно. Мені дали знання університет. І це мені повезло, що не було цього ще видумки незалежного оцінювання, яке травмує тільки дітей і українців. Тому що немає розуміння про те, що комусь школа може підійти, а комусь вона може не підійти психологічно. А це не означає, якщо людина відмовляється там навчатися, що в неї низький рівень інтелекту, що вона лінива. Не потрібно сприймати більшість за істину. Істина не з більшістю. Там, де більшість в Україні, там брехня, там неправда. Правда з меншістю завжди. Вона може бути з одним, з двома людьми. З більшістю правди немає. Пам'ятайте, мої дорогі, про це. Тому всі люди рівні. Знання, незнання чогось – не оцінка людини як особистості. Оцінка людини як особистості – її доброта, милосердя, смирення, терпіння, інші добрі вчинки. Кохання, як вона вміє кохати, повага до кохання, до її душі. І далеко не це, там, як вона пише з комами без ком. Згоди треба не сміятися, а треба співчувати.
ті, хто сміються з того, що там немає якогось ком чи там якісь букви пропущені, то вони сміються самі своєї невихованості. Давайте будемо добрими людьми, милосердними людьми. У мене зараз немає редактора, підслухав на Бобровиці. Але поведінка бобровичан така гідка в більшості, не всіх, а в більшості, що ніякого редактора нового я і ставити не буду. Ото, коли в мене час буде, буду публікувати якісь оголошення, а так в основному будемо боротися за права геїв з допомогою цього пабліку. Будемо боротися. Бобровиці таке свинство постійно відбувається і така невихованість. Тобто цей паблік повністю я буду використовувати для своїх власних цілей, щоб мої відеоролики, буду виховувати Бобровицю, розповідати цікаву інформацію по психології, зарубіжній літературі, будемо права геїв захищати. Та далі тому подібне. Чому так? Чому так? Тому що я вже вгатив у цей паблік стільки тисяч гривень за ці роки. Я наймав людей, я кучу грошей переплатив. Вдячності нуль, абсолютно. І ще, і коли людям погано чи важко, вони публікують свої прохання до бобровичан, самі ж бобровичани, то я бачу, що у коментарях у більшості випадків свинство, гидота йде, агресія, немилосердя, нелюбов. Ні. Ніякого редактора більше я ні копійки більше в цей паблік не вложу. Ні копійки не вложу. Ну, будемо захищати права геїв. Будемо вчитися людяності з допомогою цього пабліку. Я буду використовувати за це всі гроші, що я вложив, для свого власного піару. Піару свого Ютуба, своїх відеороликів та і все. Ну, а паралельно, як другорядний варіант уже, я буду публікувати ті прохання бобровичан, які вони хочуть і просять. Притом публікувати в тому стилі, який вони мені, от як напишуть мені, так і буду публікувати. Нічого я коректувати не буду, тому що я поважаю унікальність кожної особистості. Егоїстично хтось скаже, заслужила ця грішна, зла Бобровиця за тіма грішними, злими церквами, які в нас. Наприклад, наш московський патріархат. Наскільки грішна структура. Всі психологічно знають, яка несправедливість, коли наш батюшка, отець Миколай, ставить керувати церквою багатіїв. Хіба це справедливо? Хіба це оцінка людині як особистості? Не це є оцінка людині як особистості. Оце вже несправедливість. Тобто, знову, двойні стандарти багатих, до багатих одне відношення, до бідних інше відношення, і кругом брехня, ніякої нема іде істини. От і так далі. Тому оце наша ситуація, в якій ми перебуваємо. Давайте будемо більш людяними, толерантними і милосердними. І почнемо не судити один одного, а все-таки виконувати заповідь Христову, не суди, де не судим будеш. Тому, якщо бобровичани ведуть себе так жорстоко і егоїстично, я противник око за око і зуб за зуб. Але я теж поведу себе трошки егоїстично. Я буду використовувати цей паблік суто в першу чергу для свого власного піара. Тому що ніякої вдячності немає, а зло Бобровиці як процвітало, так неправда по цей день повністю процвітає гроші. Влада з багатих одне ставлення, до бідних інше ставлення. Незрозуміло знову таки, з якої сім'ї людина, яка з помилками написала з бідної, чи з багатої вона сім'ї. Можливо, її взагалі були якісь важкі умови, що треба було заробляти собі на кусок хліба, не могла ходити на ці уроки. І тепер її попирають за те, що вона не навчилася грамотно писати. В общем, я не знаю. Я цей паблік буду відповідь використовувати для свого піару, для своєї реклами. Отак. Скільки грошей вложив, вдячності немає, агресія один до одного, ненависть, злоба процвітає, милосердя нульове фактично. От будемо мене піарити. Ну і паралельно я буду так і далі робити добрі справи. Хто буде просити оголошення, я буду їх публікувати.
Будьте милосердні, розумієте? Будьте милосердні і будьте добрі один до одного. Знання, незнання чогось, червоний диплом він, чи синій диплом, чи... Да немає це значення, це не оцінка особистості у нас в Україні. Особистості оцінка – це милосердя, доброта, незадливість, здатність людини за свою кохану людину, рідну людину, друга, боротися з більшістю людей, які у нас неправдиві, які з неправдою, з жорстокістю, з агресією. Вже мовчу про нашу несправедливу судову систему корупційну, де багатії людей повбивають, і їм фактично нічого немає в більшості з них. А бідну людину, якийсь маленький злочин зробить, уже засадили на 20 років, чуть не на 20 років. Тобто, отак. Будемо вчитися милосердю, доброті. Знання чи незнання чогось – це не оцінка людині як особистості. Бобровичани, давайте будемо більше людяними і добрими один до одного. Тому що особистість починається з любові. Ваш практикуючий психолог, корінний бобровичанин Любомир Богоявленський.